Ранок неділі в Ужгороді почався не з кави, а з розминки перед благодійним забігом з символічною назвою «I am Ukrainian» під патріотичну червону калину. Два кілометри та 6 кілометрів. На такі дистанції бігли понад 200 учасників забігу. Це не тільки ужгородці та гості міста, а й марафонці з Польщі, Словаччини та Чехії, які долучилися до заходу онлайн, аби в такий спосіб підтримати Збройні Сили України. Класно, дуже класно. Всім рекомендую зранку бігати. Зараз такі часи, що необхідно нам всім якось гуртуватися трошки і робити щось. І це бажано не вживати алкоголь, а щось робити більш активне. Куди свою енергію дівати. Я думаю, що це біг найкращий метод подолати стрес і взагалі бути активним, мати позицію, мати віру в наше ЗСУ. Ми віримо і підтримуємо. Тому я сьогодні тут. Як з'явилася реєстрація, навіть і не вагався, тому що це цього року перший онлайн-забіг, і я не міг цього пропустити. В ніякому разі. Всім біг. Прийняв участь в забізі, тому що це є благодійний забіг на підтримку Збройних сил України. Ці кошти, які будуть виручені із цього забігу, перейдуть на нашим захисникам для захисту України. Слава Україні, героям слава! Слава Україні, героям слава! Це буде Україна. Всім біг. Ми пробігли дистанцію і посвячуємо це Збройним силам України. Якби не вони, ми би не зустрічали це гарне сонце, це чудовий ранок. Тому я дуже задоволена, що я стала учасницею цього забігу. Усім учасникам медалі, але не звичні, а ось такі символічні. Онлайн-бігуни отримають відзнаки поштою. Далі ми візуємо з собою карту нашої України. Ось це герб Збройних сил України. Це емблема нашого бігового клубу «Іран Клаб». І підтримка Закарпатської обласної військової адміністрації, Ужгородської міської ради. Перша серед дівчат. З двох причин. По-перше, люблю бігати. І по-друге, що дуже важливо, є можливість допомогти і таким чином Збройним силам і вкласти свою частинку в нашу перемогу. Перемоги, звісно. Сил витримки, а ми їхній надійний тил. Це перший у цьому році благодійний забіг. Також у програмі онлайн-аукціон. Серед лотів – футболка з автографом президента Володимира Зеленського, картини, марки, ювілейні монети, медалі тощо. Ініціатор – біговий клуб, Іршавський біговий клуб «Іран». Вони звернулись до нас, що в них є така ініціатива, вони організовували. Ми, звичайно, допомагали, щоб воїни відчували, що про них думають, про них не забувають, щоб місто, котре живе мирним життям, теж пам'ятало про те, що тривають бойові дії, і кожен з нас повинен на своєму місці робити все для того, щоб наші воїни були забезпечені і щоб вони відчували підтримку. Ці кошти збираються на потреби, першочергові потреби Збройних сил України. Ми зараз будемо проаналізовувати, що саме потрібно, і будемо це закупляти. Це вперше провели такий забіг? Понад 110 тисяч гривень за попередніми підрахунками зібрали під час благодійного заходу для потреб військових.